Так, хочу показати, яким чином можна провірити Йомкість ось таких ось акумуляторів 18650. От Маю декілька таких акумуляторів. Ну, виняв з батарей від ноутбуків. І хочу показати, як їх заряджати, як провірити. Взагалі, для таких форматів батарей є ось таке ось зарядне. Сюди вставляється сама ячейка плюс-мінус. От, і вставляємо в розеточку і заряджаємо. Але взагалі е, тут, м, як бачимо, е, output 3,7 вольта ну, це стандарт. Не, не написано на такому зарядному. Але воно буде заряджати, якщо така ячейка має 2,3 В, 2,2. саме менше. менше воно просто заряджати не буде. Так як такі акумулятори могли довго. Знаходитись батареї, вони могли е, досить сильно розрядитися. Але є шанс, що, можливо, вони ще будуть тримати, якщо їх зарядити. Тому потрібно використовувати контролер заряду. От зараз я покажу. Отакий от є контролер старенький від трудної сигарети з USB-виходом. USB-вихід я. Під'єднав через USB-тестер, а до контролера от такий, така от, такий холдер, щоб було е зручно вставляти акумулятор. Підпаюємо холдер, не путаємо плюс-мінус. І через контролер звичайний вже навіть від 1,5-2 е вольта вже йде зарядка цього акумулятора. І коли він розряджений, ставимо на зарядочку і бачимо, який ток який ток получає, скільки вольт, і скільки міліампер залито буде до повної зарядки. І час тут показує, який зарядиться. Ток маленький, зараз використовується, але з часом він підніметься. Контролер на 5 А розрахований. І от за допомогою вольтметра бачу, що зарядився вже до 2,8 вольт. 2,8. Це мало. Тому, тому тому чекаємо, поки зарядиться. А, до речі, помилився, то таке зарядне бере від 3 вольт. вольт. Такі які заряджає. А от бачимо вже контролер... Без питань заряджає від двох. О, 287. Зарядка йде помаленьку. І міліампери піднімається. 40 мА бачимо. Ось таке відео. До речі, заряджає від повербанка, який працює на основі таких же елементів 18650 5 штук. Потім зроблю детальний обзор. Дуже хороший Powerbank.